продовжуємо нашу студію. Продовжуємо нашу студію інфраструктури відкритих ключів. І зараз розглянемо класифікацію інфраструктури. Вона дуже проста, але з неї випливають всі ті подальші особливості, які ми будемо вивчати. Власне, усі інфраструктури відкритих ключів чітко поділяються на два різних класи. Вони можуть бути децентралізованими або централізованими. Зараз ми швиденько розглянемо децентралізовані, а потім весь час, який в нас залишиться до кінця семестру, будемо досліджувати централізовані. Так, будь ласка. Децентралізовані інфраструктури реалізують так звану горизонтальну модель довіри. Англійською вона називається. Web of Trust. Мережа довіри, так? Чому полягає її сутність? Тому що у вас усі суб'єкти, які працюють у системі, вони є рівноправні. Кожен з них є окремою точкою довіри для інших. Так, тобто у вас є тут ця ваша система, тут є в ній якісь користувачі. Вибачте мені цей примітивізм. Ось. І кожен з кожним сам домовляється, чи він йому довіряє, чи він йому не довіряє. Чи він йому довіряє, але не більше, ніж на 100 гривень. Чи тут, тобто всі ці речі, вони тут там якось прописуються. Ось. І утворюється така собі мережа, ось, де кожен може взаємодіяти з кожним. Кожна пара сама встановлює, яким чином вони взаємодіють, який рівень довіри, які перевірки, які механізми захисту вони використовують, ну і все. Дуже просто. От. Ну і тут в мене виписані окремі переваги та недоліки для кожного підходу. От. Які ви можете сформулювати очевидні переваги такої системи? Мозок вмикаєте, так? Ну, аналітики комп'ютерних систем. Каждый общается с каждым без посредников. Ну так. Це за визначенням. Тут це може бути як перевагою, так і недоліком. Ну це дуже проста система, так? Ось. По-друге. Ну, скільки коштів потрібно, щоб її організувати? Та ні скільки, фактично, так? Тобто тут витрати на організацію цієї взаємодії, вони розподілені між користувачами. Кожен сам визначає, скільки він буде витрачати. Ось. І відповідно, ну, для якогось там, не знаю, керівництва, так, або для усієї сукупності користувачів, ці розходи є незначними. Так? Далі ми побачимо, що не завжди виконується в інших інфраструктурах. Вже в інших видах інфраструктур це завжди некоректно. Ось. А ось тут воно дешеве. Так, що ми ще маємо? Еластичність. Ну, така модель дозволяє будь-яку конфігурацію взаємодії між користувачами. От. Будь-яку, яку ви можете вигадати, вона тут можлива. Аби вони домовились між собою про це. Так.
менш очевидні переваги, або не переваги, тут вже так, властивості, так? Вас кожен користувач виступає точкою довіри, так? І може завіряти ключі інших користувачів. Так? Треті інші користувачі можуть цією рекомендацією користуватись, можуть не користуватись. Знов таки, згідно власних правил. Клас. Кожен суб'єкт. Ну і, скажімо, взаємодія виду Аліса пише Бобу і хоче з ним поспілкуватись, або запитує Сесилі, а ти її взагалі знаєш, що це за жінка? І Сесилія каже, та так, знаю, ось її ключ. От, ну і підписаний. І Боб починає користуватись цим ключем, як ключем Аліса. Ось, бо він довіряє Сесилії, так? А Сесилія довіряє Алісі. А може запитати в Сесилії, але Сесилії не довіряти. Запитати ще Ділана, запитати Єву. Тут навіть Єва може бути зловмисно. Тобто, ну, знов таки, це також як, ну, можлива перевага, здається. У вас кожен користувач сам визначає механізми захисту, які використовує. Користувач параноїк, то його ніхто не обмежує, щоб він там використовував там, схему Ельгамаля на 15 кілобітів, там, шифри воєнної стійкості там, із ключем довжиною 1000 бітів і таке саме. А якщо ви не дуже переймаєтесь питаннями безпеки, то можете взагалі нічого не використовувати, вам ніхто за це нічого не скаже. Так? Але усі ризики безпеки, ну, вони ваші особисті. Так. Ну, що ще? Ну, тут переваги, здається, і завершились. Далі пішли недоліки. Ну, насправді, тут є один головний недолік, з якого потім все випливає. Спробуйте сформулювати. Що тут погано? От ви офіцер безпеки. Вам треба захистити ваших підлеглих. Що вам тут одразу не сподобається? Кожен вибирає саме для захисту. Це то, що. А що в цьому поганого? Ну, хтось може взагалі не захищати і там, в принципі, не читає. Тобто це підхід, оскільки усі користувачі рівні в своїх правах, так? Правах і можливостях. Він вимагає для, ну, якогось стану захисту, того, щоб усі користувачі були висококласними спеціалістами з інформаційної безпеки. А це ж неможливо на практиці. Тому... суттєвого звуження сфери застосування децентралізованих інфраструктур. Фактично, наразі вона використовується лише для почтового обміну та для певного захищеного месенджингу, але не для того, про який вам розповідав Андрій В'ячеславович, я сподіваюся, вже розповідав, так? Ось. Тобто не для протоколів там, телеграму, ватсапу, а для протоколів, де вам потрібно там, раз на рік комусь щось відправити, так? Ну, то можна тут користуватися такими. У нас сфера застосування. Це обмін приватними повідомленнями. Причому за межі приватного використання воно не може вийти, тому що є ще один недолік.
дуже суттєво. Можливо, менш очевидно. Оскільки у вас кожен сам визначає механізми захисту, кожен сам встановлює рівень захисту, який є, ви потім нікому нічого не зможете довести. Тобто тут нема певних загальних правил, яким можна надати юридичну значимість. Тобто якщо вас хтось там обманув, щось вас поламали, ви не можете піти до суду і засудити його навічно. Тому що, ну, самі винуваті. Треба було обирати інші механізми безпеки, так? Тобто ця формулювання, ну, просто, пишемо, що у нас відсутність розвести конфліктні ситуації, так? Там, в інших ситуаціях таким арбітром виступає суд, то це не діє. У нас була взаємна домовленість між двома користувачами, ну і все. В межах цієї домовленості ваші дії призвели до певних наслідків, чи то гарно, чи то погано. Тим не менш, децентралізований підхід поширений. Власне, це одна з перших систем, яка вийшла за межі певного там державного регулювання інформаційної безпеки, тому що її було реалізовано у першому доступному інструменті захищеного обміну документами у системі BGP. Ось, Філ Циммерман саме децентралізовану схему реалізував, коли у кожного користувача зберігаються сертифікати ключів інших користувачів, кожен сам собі генерує ключі, ось. Обмін сертифікатами відбувається за певною процедурою, яка виходить за межі функціональності PGP. Тобто користувачі самі домовляються, як передавати сертифікати, як їх верифікувати. Ось. Ну і це створює ось таку систему, де у цього користувача є сертифікати цих двох, а в цього їх нема. Бо йому вони і не потрібні. Так? Ось. Да. Значить, є в нас навіть спроба це все стандартизувати. Значить, RFC 4480. О. Значить, OpenBGP Message формат, вона описує, власне, типи даних, які у системі BGP. Ну, BGP вона не відкрита, є відкритий аналог GPG. Ну, GNU BGP, так? Ось. Ну, і є, насправді, багато реалізацій таких локальних цієї системи, бо, знов таки, реалізувати її просто. Навіть ви зараз можете прийти додому, сісти і за добу реалізувати цю систему. Наступного семестру в межах курсу з методів реалізації криптографічних механізмів можете це зробити. Там четверта лаба була саме щось про це. Ось. Да. Все, запам'ятав. Так ось, це обмеження сфери діяльності, те, що ми змушені користуватись лише приватним обміном даними, унеможливлює використання децентралізованих інфраструктур у корпоративних задачах. Так? Там, де є ієрархія користувачів, і ми не можемо вимагати від усіх, від директора до прибиральниць, щоб вони були знатоками інформаційної безпеки. Власне, корпоративні структури будуються на розподілі повноважень і розподілі компетентності між суб'єктами. Ось. Тому для корпоративних структур ми використовуємо інші. Централізовані інфраструктури. От. І ось цей напрямок, він дуже добре розвинений. Я ж кажу,
залишок семестру ми будемо досліджувати саме централізовані інфраструктури і властивості. І, власне, кожен раз, коли кажуть PKI, так, тобто інфраструктура відкритих ключів, то зазвичай мають на увазі саме централізовані інфраструктури. Тому далі я буду робити так само. Якщо я буду казати PKI, то це якась централізована інфраструктура відкритих ключів. Ось. Значить, на чому будується централізація в цій схемі? У нас вводяться спеціальні користувачі, які звуться третя довірена особа, або третя довірена сторона. Я їх буду звати DTP. Значить, що таке третя довірена сторона? Це спеціальний користувач, якому всі інші користувачі делегують певні повноваження. Тобто в межах цих повноважень інші користувачі цілком довіряють цьому обраному користувачу. У нас таких третіх довірених сторін, так. У нас їх буде декілька. Але головним з них буде так званий центр сертифікації ключів. Англійська назва, вона трохи більш вдала. Це особи, які надано певні повноваження, так? Тобто назва, українська назва не відображає, що тут є повноваження. Тобто абревіатури не буду користуватися такими і такими, як мені заманеться, так? Ось. Тобто серед усіх користувачів системи обирається спеціальний користувач. Ну, насправді це не фізична особа, це певний там структурний підрозділ. Або взагалі ці послуги купуються за межами вашої корпоративної структури, так. Але обирається певний користувач, так, центр сертифікації ключів, і всі інші користувачі делегують йому повноваження по верифікації прив'язки ключів до їх власників. Тобто лише центр сертифікації може гарантувати, що цей ключ належить цьому суб'єкту, або цій сутності. І він це зазвичай верифікує за допомогою сертифікатів відкритих ключів. Тобто він додає спеціальний документ, дає ключ, дає відомості про власника, і це все підписується ключем центру сертифікації. Відповідно, для того, щоб працювати, власне, дуже проста схема. Це у вас Аліса, це у вас Боб. Ось, і перед тим, як почати взаємодію між собою, навіть якщо Аліса з Бобом раніше взагалі не зустрічались. Ну, Аліса запитує в центр сертифікації, дай мені сертифікат Боба. Так? Це може бути конкретний запрос, це може бути запит у публічний репозиторій. Боб може сам надіслати свій сертифікат, одержаний з центру. Так? Ось. Тоді Аліса питає, а це коректний сертифікат, взагалі кажучи? Ось. Центр відповідає, типу, ну так. Це сертифікат Боба, сам особисто його видав. Ось. Ну і тоді Аліса вже починає щось робити з Бобом. Так? Якщо сертифікат центру сертифікації пройшов всі необхідні перевірки, то Аліса починає довіряти цьому ключу як самому собі. Самій собі. Це жінка все ж. Ну так само Боб перед тим, як працювати з Алісою, він запитує в центру сертифікації сертифікат ключа Аліси, одержує цей сертифікат і вже потім починає якось працювати. І кожному користувачу не треба тримати у собі процедури верифікації кожного іншого користувача. Достатньо налагодити взаємодію з центром сертифікації. Ось. Ось. Ну, дуже файна структура. Перетворення повного графу, граф типу зірка, так, з єдиним центром. Ось. Але ну, у нас є переваги, є недоліки. Знов таки. Причому, як можна здогадатись, тут переваги і недоліки децентралізованої інфраструктури, ну, просто поміняні місцями. Те, що там було перевагою, тут стає недоліком і навпаки. Значить, що ми маємо? Значить, серед переваг.
Перше, оскільки всі повинні взаємодіяти з центром сертифікації, щоб увійти у систему, так, щоб одержати сертифікат ключа, щоб з вами взагалі розмовляти почали, так? ЦСК може виставляти для всіх єдині правила. Так, тобто у нас будуть... Ось, якщо у вас для усіх єдині правила, то їх можна встановити таким чином, щоб потім надати цьому легітимність у юридичному сенсі. Тобто з цього у нас буде випливати, що у нас... Значимість, але в дужках за необхідність. Чому за необхідність? Тому що це не завжди потрібно. Ось. Далі що в нас є. Ми дозволяємо розвантажити користувачів. Ми знімаємо з них усі задачі, пов'язані з верифікацією ключів інших користувачів. Так? Це все полягається на центр сертифікації. Ось, відповідно, користувачам жити суттєво простіше. Так? А це дуже добре, коли користувачам жити простіше, бо вони тоді менше порушують правила безпеки. Правила для усіх, які ми можемо формулювати тим чи іншим чином, то можна багато процесів всередині системи просто автоматизувати. А автоматизація процесів – це завжди добре, тому що знов-таки це зменшує вартість. Ну і врешті-решт можна так побудувати систему, що користувачі навіть знати не будуть, чи між ними якийсь шифрований документ обліг іде. Вони просто жмуть на кнопочку, а воно працює. Так? Лише там іноді в певних ситуаціях, де автоматика не може прийняти власне рішення, ну тоді користувачу викидає певні діалогові окна, типу, а що робити? Я не знаю, що робити, я не знаю. Ось. Ну, можна зробити так, щоб це було доволі рідко. Ну і знов-таки це призводить знов-таки до розвантаження користувачів. Так, це все переваги. Недоліки. Очевидний недолік, який є. Дороговизна. Так. У вас організація окремого суб'єкту. Ну, складність. До складності ще дійдемо, коли будемо розглядати типізацію централізованих інфраструктур. Це ще не складно. От в такому вигляді воно ще не складно. Складно буде потім. Але витрати є. У вас повинен бути спеціальний користувач, який займається лише контролем за життєвим циклом ключів інших користувачів. І насправді більше ніяких повноважень на нього покладати не можна. Бо якщо він ще щось робить, то там починаються певні сценарії... Зловпотребління. Зловживання. Да, зловживань владою, так? Ось. Тому на центрі сертифікації зазвичай, і це в багатьох нормативних документах прописано, що на нього полягаються повноваження за контролем життєвим циклом ключів, і все. І більше ніяких повноважень на нього класти не можна. А це гроші не заробляє. Тому фактично всі інші користувачі повинні скинутись. Причому не стільки, скільки захочуть, і стільки, скільки треба. І за ці кошти організувати роботу цього центру. Клас. На експлуатацію. Ну, в першу чергу на організацію. Добре. Гарне слово. Треба зафіксувати. Так, що в нас ще є? Ну, ми втрачаємо у гнучкості. Так? Тобто в нас вже обов'язково повинна бути взаємодія з центром. Вже користувачі не можуть якось один з одним як завгодно взаємодіяти, тому в нас тут є певна
втрата гнучкості. Ну і певне ускладнення структури. Але ці всі недоліки, вони окупаються дуже швидко, тому що насправді, коли можна розвантажити користувачів, коли можна зняти з них необхідність опікуватися задачами інформаційної безпеки, це дуже велика економія. Чому економія як у прямих витратах, так і у ризиках того, що вас поламають просто через те, що хтось щось там недолуго поставив. Ну, відповідно, в межах корпоративних структур розвивається ось такий підхід, і він наразі оці централізовані інфраструктури охопили весь усю землю. Так, знов-таки, я москаль. Але, знов-таки, для різних задач можна будувати різні види централізованих інфраструктур. У нас задачі не однорідні. Там є ті, де можна простими засобами це все розв'язати, і ті, де треба створювати вже дійсно складні організаційні структури. Ну, зараз будемо поступово це все розповідати. В мене є думка зараз зробити на відео паузу, щоб воно простіше дивилось.